Сумгаїт розташований на березі Каспійського моря за 30 кілометрів на північ від Баку. Третє за площею та за кількістю населення місто Азербайджану. Будували Сумгаїт як центр нафтохімічної промисловості. За свою історію місто пережило чимало – індустріалізація та економічне піднесення. Вірменські погроми 1988-го призвели до масової втечі вірменського населення і стали переломним моментом у розвитку Карабахського конфлікту. Не оминув Сумгаїт і економічний занепад після розпаду Радянського Союзу. Сьогодні життя налагоджується. Сумгаїт став культурним центром, який потопає у зелені дерев та квітів. А ще у Сумгаїті цінують азербайджано-українські відносини. Влада міста покладає чимало надії на підприємців обох країн. Без переувлічення можна сказати, що всі живучі в нашому місті українці, активні члени нашого спільноти, дуже активно участвует во всех делах строительства города, его развития, общественной жизни города. Здесь действует община Украины. Они своими песнями и фольклорами всегда украшают наши национальные праздники. Мы всегда їхнім праздником участвуємо. Слово «Україна» у Сумгаїті як пароль. Вам і на ринку продадуть дешевше, і підкажуть та порадять. Киянка Алла Степанова 11 років живе в Азербайджані. На початках, каже, сумувала, але люди допомогли. Проблем не відчувала, але збиток уваги такий случається, да, звісно. Що навіть діти іноді кажуть: мама, посмотри, у неї жовті волосся. Азербайджанські діти кажуть. А так ні, відношення взагалі хороші. Чесно говоря, вот, люди здесь, которые, когда знают, что украинка, да, сразу говорят, что вот мы украинцев любим, да. Вот я тоже там служил, я там учился, а у меня там брат жил, а у меня там сестра жила, а так, ну все. Ну, с людьми вообще хорошие, контактные люди, очень хорошие люди. Українці Сумгаїта у громаду об'єднались першими в Азербайджані. Тут працює Сумгаїтське відділення Української громади в Азербайджані імені Тараса Шевченка та Центр української культури імені Лесі Українки. У непрості 90-ті люди допомагали один одному вижити. Сьогодні намагаються зберегти зв'язки з Україною. Розмовляючи у своїй більшості російською, говорять про необхідність вивчення української та сподіваються відтермінувати у часі процеси асиміляції української молоді в азербайджанське суспільство. Своїм народом я привикла завжди пишатись. Мене так привчила мати з дитинства, що ти українка, і ти повинна нести свою мову, свою країну, ти її повинна підняти високо. І я це завжди роблю. Асиміляція – це процес віка, времени. Різні времена, це в різні степені розвивається. Но душа и кровь человека, который имеет свою базу, они вряд ли когда-то полностью забудут о своем существовании, о своей истории и начала истока. Я думаю, что во всех степенях процесса ассимиляция индивидуальность и народность будет сохранена, потому что без этого жизнь станет невесело и непривлекательно. Аби в Азербайджані бачили, що Україна своїх закордонних громадян шанує, українці Сумгаїту запрошують делегації різних рівнів. А ще розповідають про труднощі, з якими зустрічаються азербайджанські українці при намірі отримати посвідчення закордонного українця. Так, після здачі всіх необхідних документів вартість оформлення посвідчення еквівалентна сумі 10 євро. Тоді як пересилання всіх цих платежів через банківську систему призводить до подорожчання послуги в 2-3 рази. Але навіть про проблеми українці Сумгаїту говорять з оптимізмом, великою любов'ю та повагою до України. Моя дорога і рідна Україна, я тобі шлю низький уклін від себе, від свого народу, який живе в Азербайджані. Нехай цвіте і процвітає Україна, нехай завжди над нею мирне небо, нехай люди живуть так, як вони цього достійні. Низький тобі уклін. Все.